На шкільній виставці у Мукачівській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 16 представлені вироби ручної роботи, виготовлені із підручних матеріалів на осінню тематику. Виставка робилася із природничих матеріалів. Це наші овочі, фрукти. Одним словом, якщо узагальнити, то це є дари осені. Ну, по тематиці виставки ви можете бачити, що діти підготували різні композиції з квітів, поробок природничого матеріалу, що є дуже цінним. Створюючи композиції, діти працювали в різних техніках та використовували різноманітні матеріали. Але всі роботи об'єднувало одне – бажання щось зробити, показати себе та проявити креативність. В виставці взяли діти всі, учні всіх класів, це із 1 по 11 включно. Всі, без винятку. Педагоги кажуть, такі виставки проводять у навчальному закладі регулярно. Перш за все для того, щоб розкрити таланти у школярів. Я сьогодні зробив хатки з арбуза, кущик із яблука, винограда і капусти. І мені допомагала мама. Ідею ми взяли, ми вирішили цілим класом, що буде в нас дві корзини, одна овочева, друга фруктова. І в одну і в другу ми вмістили весь якби асортимент, що росте кожного вдома. Корзина робилася недовго, ми цілим класом її позбирали. Я сама це зробила, я зробила підкову із насінням. Я зробила зробила з картону підкову та обмотала її мотузкою та наклеїла насіння. Усі роботи заслуговують на увагу, адже в кожну композицію дитина вклала частинку своєї душі та продемонструвала своє бачення прекрасного.